Олександр Хмельничин 2 роки тому вирішив пов'язати своє життя із кінологією. Сьогодні в команді інспектора 2 службові собаки. Бона розшукова, допомагає знайти людей за запахом. Ніка шукає наркотичні засоби. Для неї це, як би, виходить гра, тому що вона, наприклад, коли знаходить, да, то ми з нею граємо. Ми даємо поощрення якесь, їда, то либо м'ячик. І виходить, що вона знає, що якщо вона повинна знайти даний запах, либо что-либо другое. И значит, она получит мячик, и с ней как бы хозяин ее поиграет. У нас, ну, вот, как бы основной тип дрессировки – это, скажем, игра. Собачке нравится играть, то есть как бы процесс непринудительный идет, а плавно она включается, ну, в то русло, которое мы хотим ее направить, ну, через игру. Вот видите, щели тянет. Вот, видите, раз, все. Можно по типу поведения увидеть, то есть как она, когда нашла, попросить приоткрыть дверь. Если уже приходим к тому, что дали добро салон отнюхать, то это бардачки, это все. Когда сближается, то есть концентрация запаха уже сильная для нее становится, то есть она конкретно его отбивает. 16 листопада в Дніпрі Ніка допомогла правоохоронцям викрити справжню нарколабораторію. У позаробочий час вона звичайна 4-річна вівчарка. Активна і весела, з темпераментом холерика. З Олександром співпрацює недавно, тож наразі інспектори Ніка ще притираються одне до одного. Шукають спільну мову. Ніка, вона така, що не зовсім ко мені привикла, тому що вона в мене не зовсім давно. От, вона, як би, ну, у нас з нею йде битва характерів, виходить, хто кого, ну, подавить. Вот. А есть вторая собака, она, в принципе, у меня покладистая, но тоже холерическая. Не, ну собака способна, по собаке видно, что она хочет работать, и сколько раз ее мы так вот не пускали, но есть, что собака выдыхается, да, то сколько Нику раз мы не пускаем, например, на тренировках, то ей всегда хочется работать, в этом ее плюс. Нужна, чтобы очень сильная связь между ними была, то есть взаимодействие. Если кинолог и собачка хорошо взаимодействуют, то есть и результаты работы, соответственно, ну, оправдывает себя. То есть, ну, по большому счету, надо, чтобы собачка понравилась кинологу. И наоборот. Тогда будет результат хорошей работы. Інспектор Олександр і його напарниця Ніка служать у Дніпропетровському обласному кінологічному центрі. У штаті центру більше 30 чотирилапих пошуковців і близько 50 співробітників. Роботою завантажені геть усі. Що стосується служебно-розисних собак, це і по 5 разів в день буває, і по 6, це що стосується всієї області. Так же само обыска, що стосується наркотичних веществ, то есть це може і 2 обыска в неділю, 3 би, так же може і 10 бути. От, ездили в город Кропивницкий на помощь девочку искать, то есть там неделю безотказно работали, с 9 там уже до упора все, ну, обыскивали. Кирило Бережний, Андрій Сергієв, новини 9 каналу.